Будь ласка, води немає. Даже і не хлюпнуло. І так протягом місяця живуть без водопостачання, розповідає жителька села Вільне Кропивницького району Вероніка Лукіна. Показує, ось цих запасів у пляшках понад 200 літрів. Родині 6 людей вистачить на 1,5 доби. Води не вистачає. Їздимо, буває, у нас є птицефабрика, туди набираємо воду, того, що нам привозять раз в 2 дні. У центрі села зібрались люди, у яких немає води. Ось на 2-й етаж в бутилках. Нічого нема. Ні постирати, ні покупати, ні що та вода. Вона як оце набрав, як куплена. Туди-сюди, значить, вже економиш, а туалети. І все, і нема. За водою їдуть 15 кілометрів у Кропивницький, розповіла Тетяна Короленко. Щодня ми набираємо 4 20-літрові баклажки. У мене ще двоє маленьких дітей, 4 і 6 років. Кожен день це треба прати речі, готуємо їжу, посуд миємо. Говорить, зібрали 135 підписів жителів села під колективним зверненням. Просять вирішити питання безперебійного водопостачання. Його відправили голові громади. Ми розуміємо, що зараз війна, виділяються кошти і на допомогу військовим нашим. Але просто питання води – це критично, без чого люди просто не можуть. Поспілкуватись з людьми приїхала Надія Осадча, начальниця комунального підприємства «Надія», яке надає послугу з водозабезпечення. За її даними, це 380 родин. Перше звернення з приводу того, що немає води, було 28 червня. Сьогодні в нас 15 липня, тобто місяця вже. Я не можу, дивіться, можливо, не було, але звернення не було. Ми постійно не проживаємо на цих населених пунктах, я не контролюю. Я можу реагувати тільки на звернення. Вам показати всю переписку? З 5 числа і по сьогоднішній день? Не треба брехати, не треба людям брехати. Зі слів керівниці підприємства, перебої з водопостачанням через відключення енергетики. Після того, як почалося погодинне відключення, вода декілька тижнів від початку відключень стабільний був рівень води у баштах, тому що в даному населеному пункті водопостачання здійснюється централізованим методом, тобто вся закільцеваним. Коли башні стали пустими, насос не може накачати той достатній тиск. Для наповнення башні нам треба частково, не частково, а всю систему, щоб абоненти не відкривали крани, наприклад, в той час, коли йде вода, щоб могли набрати башту хоча б за одну добу, дві башти в даному населеному пункті, і потім пускати воду, і ці відключення будуть через добу. Говорить, мають генератор. Нині шукають працівника у селі, який слідкуватиме за його роботою. Я буду говорити з головою сільської ради, можливо, долучимо нашого електрика, який заводить генератори на наших об'єктах, і ми його перекинемо сюди, а там уже хтось буде другий заводити, і він буде сидіти з цим генератором, якщо вони не знайдуть людину. Зі слів представника сільради, підвозити воду частіше, ніж через день, не можуть, бо мають одну автоцистерну. Крім Вільного, перебої з водою мають ще у 4 селах. Нагадаю, графіки відключень електрики в Кіровоградській області вели у травні після масованих обстрілів і пошкодження енергосистеми України російською армією. За даними речниці підприємства «Кіровоградобленерго» Олени Данільченко, протягом доби у графіках відбуваються зміни в залежності від споживання електроенергії в регіоні і ситуації в країні внаслідок російських обстрілів. Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.